Музична шкатулка. І коли щуролов заграв на своїй чарів, ні, дудоці, щури вилізли зі своїх нір і пішли за ним, і пішли геть із міста назавжди. Фух. А далі що? Більше не можу читати, ноги втомилися. Фух. Сінько, Нолико, там щось шародить. Де? У тата, в кабінеті, у дерев'яному ящичку. Може там миша завелася? Дім Дімичу, сиди тут, ми з Ноликом сходимо, перевіримо. А якщо це й справді миші, що нам з ними робити? Вони ж такі величезні. Я для чого тобі книжку читала? Треба подудіти, і миші підуть. А де ми дудочки візьмемо? Зробимо. Ту-ту-ту-ту-ту. Зрозумів? Зрозумів. Тихо. Зачекай, підійдемо ближче. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ось, що я тобі казала. Пішли геть, миші. А давай, щоб не повернулися, ще подудимо. Давай. То це ви тут мешкетуєте? Ой, дідусе, ти тут? Увесь день працювати не дають. То кришку хтось відчиняє, то ви тут дудете. Це Сімка придумала дудіти, щоб ти мишей не боявся. Ой, а що це за прилад? А ви як думаєте? Кавомолка? Ні. М'ясорубка? П'яткочистка? Що? Ну, машинка, щоб п'яти чесати. Ну ти й ляпнув. Це музична шкатулка. Музичні шкатулки придумали років з 200 тому. Зазвичай всередині шкатулки є валик, в який натикані короткі голочки. А поруч із валиком закріплена гребінка із язичками різної довжини. Якщо смикнути за такий язичок, він видає мелодійний звук. Короткий язичок лунає вище, довгий – нижче. Коли валик провертається, голочки смикають за різні язички і лунає музика. Клас! А що тут зламалося? Пружина зіскочила. Її слід назад заправити. Допоможете? Ну ось, тепер порядок. А чому музика не грає? Спочатку треба пружину ключем завести. Ти диш, я знаю, хто нам допоможе. Ну як, Дім Дімичу, вгадаєш, що це за прилад? Кавомолка? Ні-а. М'ясорубка? Хе-хе, ну ти ляпнув. Ще скажи, п'яткочистка. Тоді що? Заведи її цим ключем, дізнаєшся. Хочеш дізнатися, звідки беруться звуки різної висоти? Поклади на край столу звичайну лінійку. Один кінець притисни, а за інший смикни. Що коротший кінчик, котрий звисає зі столу, то вищий звук. Так поводяться і язички в музичній шкатулці. І дзвіночки лунають так само, що менший дзвіночок, то тоньше він лунає. Звук струн на скрипці або на гітарі залежить від їхньої товщини. Товсті струни звучать нижче, тонкі – вище. А ще важливо, як струна натягнута. Візьми звичайну мотузку або резинку, один кінець прив'яжи до дерев'яної ручки, а інший відтягни. Вільною рукою посмикай мотузку. Що міцніше вона натягнута, то звук вищий. Можеш навіть зіграти що-небудь. Тепер ясно. Це коробочка з музикою. Не коробочка, а музична шкатулка. Я так і сказав. Ну, а що там в ній завелося? Пружина там завелася. Та ні,
Ну, що там шаруділо? Шаруділо? А це, Дім Дімичу, великий наш секрет! Грамофон. А це фотографія моєї мами в дитинстві. Така кумедна! У дитинстві всі батьки веселі. А виростають, стають похмурими і нудними. О, а це що? Пісенька про Гвинтика. Дурниця якась. Про Гвинтика? Це не дурниця, це майже про мене. А давайте послухаємо. Заодно і потанцюємо. Як же її слухати? Так чи що? Може, її треба засунути у плеєр? Не влізе. Тут написано «Грамофонна платівка». Отже, потрібен грамофонний плеєр. Що? А ходімо до дідуса. Дідусе, ми хочемо послухати пісеньку про Гвинтика. Нам потрібен плеєр для грамофонної платівки. А, зрозуміло. Вам потрібен грамофон. Грамофон – це старовинний прилад, що програє звук, записаний на платівках. Щоб увімкнути грамофон, потрібно завести ручкою його пружину. Пружина обертає платівку, на яку ставлять голку. Голка, ковзаючи по платівці, дрібно-дрібно тремтить. Ці коливання за допомогою мембрани перетворюються на звук. Велика труба грамофона підсилює його, і ми чуємо голос або музику. І ось що дивно. У грамофоні немає ні електромотора, ні будь-якої електроніки. Йому взагалі не потрібна електрика, щоб відтворити звук, записаний на платівці. Грамофон – чисто механічний прилад. Між іншим, старий грамофон є у тата Дім Дімича в кабінеті. Точно, біжімо! Хе, а дякую! А де тут кнопка? Та не кнопка, тут ручку слід покрутити. Тепер став цю штуковину на платівку. Не грає. О, а голки тут нема. І де ми її візьмемо? Зробимо, у тебе цвях знайдеться. Такий? Те, що треба. Верто, допоможеш? Звісно. Бережіть очі. А що тут у тебе? Грамофон грає. Грамофон? Ха, та він же зламаний. Ми його, тобто я його полагодив. Справді? Який же ти у мене розумака. Інші діти усе ламають, а ти лагодиш. Слухай, постав мені цю пісеньку іще раз, а? Я її так любила в дитинстві. Екран теж був дебелий, та раптом щось там ить. І велетий сталевий надвоє склався вмить. Раз, два, три, чотири, п'ять, пішли Гвинтика шукать, бо без нього, уяви, не працюють прилади. Гвинтик, Гвинтик, хто дрібниця?
батарейки. Ти мій лимончик. Виростеш великий і красивий. З горщиком розмовляє. Ой, хлопці, вам подобається? Що? Паросточок. З нього виросте величезне дерево. І на ньому серед зеленого листя з'являться жовті лимони. Клас! Із цього лимони! Ну, звісно, а він іще виросте, от тільки набереться енергії. Звідки набереться? Від сонця. Дурниці. О, батарейки краще за сонце. Батарейки? Я не думаю. А даремно. Знаєш, скільки в них енергії? Закопаємо в горщик якнайбільше батареїк, і твій лимон як хоч не рости. А так можна? Звичайно. А де взяти батарейки? Та он, у Генія Євгенійовича тут повна коробка. Батарейки, батарейки, у великій кількості вони потрібні нам. Батарейки, батарейки, аби було чим живитись усім приладам. Батарейки, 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 батарейки. Порядок. Через тиждень уже лимони підуть. Першу батарейку зробили в Італії понад 200 років тому. У солому воду помістили два різних метали, і від одного до іншого по дроту побіг електричний струм. Стільки років минуло, а принцип роботи батарейок не змінився. Зараз батарейки та акумулятори можна зустріти всюди. Зовсім маленькі – в наручних годинниках. А від великих працюють автомобілі і навіть кораблі. Нові батарейки та акумулятори виробляються мільйонами. Але ж куди подіти старі? Просто викидати не можна, адже вони отруюють землю і воду. Краще здавати їх до спеціальних пунктів прийому, звідки їх відвезуть на завод і перероблять. Так-так, старі батарейки, що потрапили в землю, можуть знищити всі рослини на ній. Саме тому професор Чудаков збирає до цього ящика старі батарейки, а потім здає їх. А де ж вони? Мій паросточок, що з ним буде? Що? Де батарейки? Вони в горщику. Навіщо? Щоб лимончик ріс швидше. Від батарейок? Та хто ж таке придумав? Він загине, якщо ми його не врятуємо. Земля отруєна. Паросток слід терміново пересадити. Куди? Туди. Там горщики з чистою землею. До роботи! Батарейки, батарейки, різних розмірів і форми будь-якої. Батарейки, батарейки, це ти фаєре перегнув, як із батарейками. Все одно батарейки – це круто. На них усі прилади працюють. Саме.
саме так прилади. Дивіться, паросток оживає. Оживає. Шпулю, скажи, правда краса? Краса. Калейдоскоп. Дімдімичу, вже можна дивитися на твою нову красиву кулю? Я ж сказав, повішу, подивися. Ти не підглядаєш? Ні-ні. Ой! Уже можна дивитися? Можна. А де вона? Ось вона. Ой-ой-ой. Гаразд, не сумуй. Придумав! Дім-Дімичу, подивися у калейдоскоп. Чого я там не бачив? Подивись, таке ти точно не бачив. Ой. Ну як? Що це? Мій винахід! Піратський калейдоскоп! Класно? Ага, а як ти це зробив? Дім-Дімичу, привіт. Кажуть, у тебе є нова красива куля. Покажеш? Дивись. Куди? На підлогу. Ой, так сумно. Ну, Сімко, я його щойно розвеселив. Чим? Калейдоскопом. Пам'ятаєш, як дідус учив? Чому в калейдоскопі красиві візерунки? Та тому, що в ньому перевертаються різнокольорові скельця. І ще тому, що в ньому є дзеркала. Зазвичай їх три. І поставлені ці дзеркала так, щоб скельця відбивалися в них багато-багато разів. Із цих відображень і виходять візерунки. До речі, замість скелець у калейдоскоп можна покласти все, що завгодно. І все одно виходитиме візерунок. Яких тільки калейдоскопів не робили. І з гудзиками, і з квітами, і з комахами. А один багач замовив якось калейдоскоп із дорогоцінним камінням. Певно, якби він просто напхав туди грошей, то вийшло б не так красиво. Дім-Дімичу, подивись у калейдоскоп. Та бачив я, він піратський. Ні, тепер він не піратський, а новорічний, дивись. Ого! Подобається? Дуже! А що там всередині? Уламки твоєї кулі. Так вона навіть красивіша, чи не так? Угу. Ой, не допомогло. Зі святом! Ми прийшли на нову красиву кулю подивитися. А що таке? Ой, і не питай. Придумала. Дім-Дімичу! Що? Подивися у калейдоскоп. Знову. Не хочу. А я кажу, подивись. Ух ти! З новим роком! Дякую! Ти більше не сумуєш? Ні, як гарно! Такого ще ніхто не бачив, ти перший! Крути! Поїхали! Тиха очей, безліч речей, бачу калейдоскоп. Казковий блиск, медовий ліс, бачу калейдоскоп. Там розквітає вирпи у сток, рослинок чай. Вікно в країні.
Здравствуйте. Дім Дімичу, я прийшов подивитися на твою красиву ку... Та годі вам! Це краще, ніж куля! З Новим роком, фіксики! Міксер! Масю! Ну чому знову посудомийка? Тому що попереду весь день, і нам усім слід зарядитися енергією. Але я не люблю заряджатися у посудомийці. Можемо піти в мікрохвильову піч або в чайник. Ой, ні! Я взагалі в кухонних приладах не люблю заряджатися. На кухні взагалі не цікаво. А де тобі цікаво? У комп'ютері. Масю, можна я в комп'ютері заряджатимуся? Там енергія смачніша. Харчування має бути не тільки смачним, але й корисним. Люди ж не їдять одні цукерки. Як відомо, люди живляться їжею, а фіксики – енергією приладів. Люди їдять різну їжу, так само і фіксики. Їм потрібна енергія різних приладів. Якщо фіксик заряджається в автомобілі, то стає швидшим. Якщо в комп'ютері, то розумнішим, а якщо в годиннику, то точнішим. Тому фіксики намагаються не сидіти на одному місці, наприклад, в телевізорі, а весь час переміщуються із прилада у прилад. Доброго ранку, Дім Дімичу! Ось на сніданок листівці з молоком. Мама каже, що молоко корисне, а я його не люблю. Ага, Нолику, попався. Ану, гайда заряджатися. Не піду. Он Дім Дімич теж снідати не хоче. Чому? Молоко не любить. Не любить. Просто він не вміє його пити. А що у нас є? Що? Що? Міксер. Міксер – це кухонний прилад, що змішує різні продукти. За його допомогою можна приготувати крем або соус або омлет. Але найсмачніше, що може зробити міксер – це молочний коктейль. Для цього до молока додають морозиво, сироп, соки, фрукти. Хто що бажає. Потім міксер усе це швидко-швидко перекручує, перемішує, перебовтує. І виходить коктейль. Отже, що у нас є для коктейлю? Малинове варення. Підійде? Підійде. А полуничне? Годиться. Тут є банан. Я знайшов шоколадку. А я морозиво. Заводь міксер. Зранку, щоб сили були, хо. Зранку, щоб сили були. Снідати треба завжди, хо. Снідати треба завжди. Снідати треба завжди, хо. Снідати треба завжди. Миску на кухні шукай, хо. Миску на кухні шукай. І пластівців насипай, хо. І пластівців насипай. Пластівців насипай, хо, і пластівців насипай. Просто додай молока, і хо. Просто додай молока. Просто додай молока, отож, просто додай молока. Просто додай молока, отож. Просто додай молока. Прикольна штука цей міксер. А що, якщо зробити коктейль одразу з усього? А спробуй. Ой! А де молоко? Ого! Ти цілу пляшку випив! А казав, що молока не любиш. Я просто не вмів його пити.
Сімко, що тут у вас сталося? І куди подівся нолик? Зараз покажу. Нолик, он ти де? Ти ж казав, що не любиш заряджатися у кухонних приладах. У міксері люблю, тому що міксер змішує корисне та смачне. Інтернет. А може це... Не схоже. Скоріше... Ну, голуб'ятка, навіщо кликали? Та от. Якийсь невідомий прилад. Що б це могло бути? Може це підлогові ваги? Або підлоговий годинник. Стійте, а інструкція до цієї штуки є? У тому річ, що нема. Непорядок. Що ж, розбиратимемося. І з чим це ви тут розбираєтеся? Оце так шайба! Просто для слона! Ха! І назва прикольна. Айхобот. І ще б гейхобот назвали. Чи взагалі ойхобот? Не голосуйте. Що ж це за штука? Незрозуміло. Може, в інтернеті пошукати? Де? Ідіть, ну, звідси. Без інтернетів обійдемось. Нужбо, не заважайте. Ну, як хочете. Ходімо, Нолику. Зараз ми все самі дізнаємося. Так, а як? Так, назву пам'ятаєш? Ага. Стрибай! Хоп! Ха! Та не гей! Ой! Ай, хобот! Точно! Ось він! Робот-пилосос! Він що? Якщо робот, отже сам. Клас! Чого тільки Одім Дімича в комп'ютері немає? Нолику, це не Одім Дімича в комп'ютері, а в інтернеті. Зі свого комп'ютера ти можеш надіслати листа на інший комп'ютер, або можеш з іншого комп'ютера скачати до себе пісню чи фото. Це можливо тому, що більшість комп'ютерів у світі пов'язані між собою в одне величезне павутиння. Це всесвітнє павутиння і називається інтернет. Завдяки інтернету ми можемо зазирнути у будь-який куточок світу і знайти інформацію про що завгодно. Це електронна овочерізка. Ні, це принтер для круглих аркушів паперу. Нісенітниця. Дідусе, ми дізналися, що це. Знову ви? Не заважайте дорослим. Зараз покажемо, Нолику, вмикай. Що вмикай? Навіть не думайте. 3, 4. Ух! Що це було? Це робот-пилосос. Він сам прибирає. І де ж ви інструкцію знайшли? В інтернеті. Раз і готово. Просто такий раз і готово? Ага. Хочете, покажу? Покажи. Ну, давай. В інтернеті. Агу, я з вами. Скільки важить слон, скільки важить слон, скільки важить слон, покажіть портрет. Важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, скаже інтернет. Важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, важить він 5 тонн, скаже інтернет. Надішліть привіт, надішліть привіт, надішліть привіт і вітань букет. Ми
Миттю долетить через інтернет. Миттю долетить через інтернет. Що коли йде, є питань пакет. Скрізь усе завжди, знає інтернет. Скрізь усе завжди, знає інтернет. Барабан. Тепер вмикаємо. Чуєте? Гуде. Я не чую. Чую лише, як Нолик стукає. Нолико, ти що робиш? Репетирую! Він у нас в рок-групі на барабанах грає. А ти не можеш репетирувати в іншому місці? Гаразд! Ні, так неможливо. Нолику, припини, голова розколюється. Генію Євгенійовичу, у нас в лабораторії відбувається щось дивне. Що? Там хтось стукає. Хто? Я думаю, барабашка. Ну-ну, Лізонько, заспокойтеся, я розберуся. Так ось хто це бешкетує. Я репетирую. Що там? Нічого, просто прилад торохтить. Ось що, мій юний друже, вирушайте но репетирувати до себе додому. Щоб зробити барабан, потрібно взяти порожню бочку і замість дна натягнути мембрану зі шкіри або пластику. Якщо мембрана натягнута добре, звук виходить дзвінким і гучним. На великих барабанах грають калаталом, на менших барабанах паличками або ж просто руками. Тут головне чіткий удар і точний ритм. Не дарма ж барабан називають ударним інструментом. А ще ударними інструментами вважаються бонго, маленькі барабанчики, і маракаси, великі брязкальця, і мідні тарілки. От уже від кого багато шуму. І бубни, і тріскачки, і навіть ложки. Так-так, на дерев'яних ложках теж грають музику. Дім Дімичу, можна я у тебе тут трохи постукаю? А, стукай. Я все одно уроки роблю. Я так теж можу. Навіть краще можу. А якщо так? Тоді ось так. І ще так. Знаю, ким я хочу стати, а вистукати до не схочу. Мрію я про барабани, я щосили стукачу. Стукачу по батареї, по кастрюлях ложкою. Бам-бам-бам! Може зглянеться хто-небудь і подарує барабан. Бара-бара-бара-бум! Стукаюсь ніяк. Стукачу по батареї, по кастрюлях ложкою. Бам-бам-бам! Може, тато коли-небудь подарує барабан. Бара-бара-бара-бум, бара-бум, бара-бум, бара-бара-бара-бим, бара-бим, бара-бим, бара-бара-бара-бум, бара-бум, бара-бум, бара-бара-бара-бам, барабан, бара-бара-бара-бум, бара-бум, бара-бум, бара-бара-бара-бим, бара-бим, бара-бим, бара-бара-бара-бум, бара-бум, бара-бум, бара-бара-бара-бам, барабан. Дім Дімичу, давай відпочинемо. Барабан! Я не втомився.
чуємо. Чуєте? Не гуде. Чуємо. Дивіться, хто до нас прийшов. А, барабашка повернувся. А я думала, ти вже вдома. Там Дім Дімич барабанить, я звідти втік. Чудово, ми вже закінчили. І тепер я із задоволенням послухаю вашу рок-групу.